З одного боку лісок, з іншого – чисті поля, позаду – сусідні хатки. Віктор із Полтави зводить у цьому закутку в селі Андріївка під Гожулами родове гніздо. Просто у дворі, без замків та сторожів, лише під клейонкою він зберігає матеріали будівництва. Це тюк соломи. З такого вже рік чоловік із сином зводить з нуля – оселю. 2 роки тому заклав фундамент. Будівництво незвичне і для полтавців, і для українців. Це екодім. Будівля має дерев'яний каркас, заповнений солом'яними тюками, як енергозберігаючим елементом. Важкого фундаменту не треба. Тобто файний фундамент, ви бачите, там його видно навіть. Тоді робиться нижня обв'язка з бруса дерев'яного, на якій кріпляться вертикальні стойки, певної очередності. Кратні довжині тюка. Робиться в верхніх обв'язках, криша накривається, все остальне заповняється солоним тюком, штукатуриться, приводиться в вигляд, і будинок нічим не відрізняється від сучасної. Нині готовий каркас дому. Тільки дивимося обережно під ноги. Усередині ще лежать природні не запечені, а просушені цеглини з глини і соломи. Спальня, туалет, ванна, сауна – усе це Віктор планує у своєму будинку. Я думаю, основний елемент життєдіяльності нашої сім'ї – це буде ось тут. Ось тут планується кухня, ось фундамент під пічку і ось така невеличка зала в цій комнаті, без перестінків. Поки що тут є лише чорнова штукатурка з глини. Далі буде фінішна – із глини, піску та вапна. Потім стіни зашиють під дерево, аби не клеїти повітря, не пропускаючи шпалери. Щоправда, вікна – сучасні, пластикові, енергозберігаючі. У підлозі закладні труби для вентиляції і прибирання вологи. Екологічність, доступність у ціні та можливість будувати своїми руками – три основні причини незвичного вибору, говорить Віктор. Враз, думаю, в 10-15 дешевше, ніж так звана мокра технологія, де кирпіч, штукатурка, соломенний тюк в розмір. В середньому там 40 на 50 на 90 об'єм. Це як мінімум, напевно, кирпичів, наверное, до 30. І коштує 10 гривень. У мене тут 45 сантиметрів соломеної стіни. Тобто це в десятки раз тепліше. Якщо брати опалення свого будинку, то в мене запроєктована всього лиш звичайна піч. Пресована солома не горить, бо немає доступу повітря. А за розрахунками, дім витримує вітрове навантаження до 300 метрів за секунду. Екологи кажуть, треба підтримувати таку ідею, але й пояснюють її непоширеність. Будівельні матеріали виробники, як правило, сертифікують свої матеріали, то, звичайно, що солому і глину сертифікувати нікому немає потреби, а по державним нормам не можна будувати з несертифікованих матеріалів. Це по-перше. По-друге, у нас дуже сильна традиція. Всі з дитинства пам'ятають казку про трьох поросят. Скільки може прослужити будиночок, прихильники екокультури відповідають. Їм відомі оселі з соломи віком 700 років.